У Бущині, у мальовничій місцині, біля храму та неподалік річки Теребль розмістився літній табір для дітей та молоді, фізичні можливості яких обмежені. Кожен з них приїхав сюди із одним супроводжуючим. Ми приїхали з Мукачева, з спільноти «Віра і світло». Це мій син Георгій. Він особливий тим, що в нього діагноз аутизм, він не розмовляє. У нього свої особливості є. Такі зустрічі дуже треба проводити, тому що цих діток треба виводити в суспільство, треба їх привчати до спілкування з іншими людьми, з іншими дітьми. Що тут батьки із дітьми і молодь. Скільки внуку років? 25 років. 23 роки в спільноті, 25 років має. А яка? ДЦП. Сина звати Лео. Він особливий, що в нього діагноз аутизм. Це зустріч спільнот із Хустою, із Тячева, із Мукачева. Ми зустрічаємося раз у рік. Ми спілкуємося, розказуємо, що за рік ми, що в нас нове, де ми ходили, чим ми займалися. Крім того, поруч і ті, хто зберігає та підтримує віру в Бога, аби дозвілля особливих людей доповнити різними цікавинками і, головне, збагатити духовно. Ми зазвичай в літній період організовуємо табори відпочинку і тілесно, і духовно для нашої молоді, для діточок, від сам по різним віковим категоріям. Приблизно з 95 або 6 року існує така спільнота «Віра і світло» або «Ларш», «Ковчег», вона ще називається, заснована французом Жаном Ван'є, яка огортає і всіх, і дітей, і людей з особливими потребами. «Віра і світло» – міжнародний християнський рух спільнот, який об'єднує осіб розумово неповносправних, їхніх батьків та молодь-приятелів. Члени спільнот зустрічаються, аби ділитися труднощами та радістю, святкувати та молитися, підтримувати один одного і зростати в дружбі, вірі та любові. На Закарпатті рух діє уже зо два десятки років, у світі ж він зародився ще на початку 70-х. Бачимо човен і так далі, символ «Віра і світла». Спільнота – це на Заході, Жан Ван'є заснував, і це почалося від Прощі до Люрду. І це потім так заснувалося, і так потихи почалося розповсюджувати по всій Європі, спільноти почалися з'являтися. І так також і на Україні, але на Закарпатті Карл Едіта з Угорщини заснувала. Наразі до закарпатського руху «Віра і світло» входять три спільноти – Тячівська яблуневий сад, Хуська – Скелястий замок, Мукачівська – Посланці радості. Члени цих спільнот в кількості близько 70 осіб і зустрілися в таборі. Організовуються зустрічі під час всього року для діточок і для їхніх батьків, але літо – то є особливий період, коли зрозуміло, що всім хочеться кудись вийти, зустрітися, провести час під сонечком чи в водоймі, десь скупатися, погратися. Ці діти, вони є прив'язані до кімнати, але зустріч особиста, вона, то є зовсім інше. І ігри, спілкування, перебування разом, то є зовсім інша категорія спілкування. Вони це дуже знають і дуже цінують. Я побачила, що ця спільнота – це діти і батьки – це єдина сім'я. Єдина родина. Оце головне. Ви знаєте, ми чекаємо табір кожен рік. Табір – це як не спасіння, але це батькам релакс. Це Бог. Батькам, а дітям щастя.